Це вулиця Мазепи. Тут біля причалу в Тернопільському ставі знайшли труп чоловіка. Його на берег витягнули працівники пожежно-рятувальної служби області. 4 червня орієнтовно в 13:05 до оперативно-диспетчерської служби управління надійшло повідомлення про те, що в місті Тернопіль поблизу дамби в воді перебуває людина. Одразу на місце події було направлено черговий караул 1-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою спеціального обладнання дістали тіло, на жаль, вже без ознаків життя, з води та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Обставини даної події встановлюють представники поліції. О 14-й годині на місці події працювали слідчі. Коментувати ситуацію на камеру вони відмовилися. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, слідів насильницької смерті на тілі не виявили. Ми зустріли чоловіка, який одним з перших побачив труп у воді. Він представлятися та показувати своє обличчя на камеру відмовився. Я йшов з центра, йшов сюди, на дружбу, пішки. Я за рибками дивився. Навпроти мене йшов мужчина солідний, білий сорочці. Він побачив чорне п'ятно щось. Він мене зупинив і питає, каже, то часом не людина. Я кажу, я не знаю, каже, щось біле, кажу, та як голова торчить. І він каже до нього, каже, виклич, каже, ти його, якусь службу. Він дивився, пішов, йшли два хлопчики. Я хлопчикам сказав, каже, подивіться, каже, то часом не людина. Вони вилізли на паркан, кажуть, та як людина. А я зараз і роздягну, каже, попливу подивлюся. Він доплив десь метрів, може де півтора, може де два до нього. Настрашився, чуть сам себе не втопив і назад виплив. Тоді викликали поліцію. Я буду стояв тут на. Зараз працівники рятувальної служби забирають тіло у морг. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини.